Рыбу лови, не отвлекайся. Тут вообще рыба есть? Обижаешь. Я сюда всех кавалерий своей доченьки привожу. Так что место тут прикормлено. Ну, если у нас с тобой ничего не получится, то у меня есть динамит. Прикольно, будем рыбу глушить. А я сейчас не про рыбу. Бухаешь? Все нет. Хорошо. Чуешь? А, донечка моя Машка. Красивая девка? Конечно, красиво. Ну вот, а говоришь, что не бухаешь. Закурить є? Да, да, вот этот, як його, вейп. Кажу, не позвонить, закурить є? Ну, так це електронні. Це ж ти електронік. Ти хоч футбол дивишся? Звісно, дивлюсь. Господи, слава тобі, не все ще потеряно. Слышь? А який тобі футболіст більш нравиться? Ну так этот. Кріштіану Рональдо. Господи, отмена благодарності, фальстар. Михалыч, ничего себе. О, Андрюха. И ты тут. Привет, привет, привет. А что, очередный претендент? Ну, я просто свою донечку ж замуж выдаю, понимаешь? Машку? Машку. А що, вона розвелась уже? Ти, нормально чи? Я ж не знав, що це секрет, ладно? Можна. Он, диви, Андрюха який жорсткий мужик. Он, бачиш нього бушлат? О. Бачиш? Це на нього рік назад ведмідь напав. Ого. Да. А бачиш нього пояс, он, бачиш? Це на нього місяць назад гадюка напала. Ого. Да. А що він это, в шльопанцях? Це на нього жаба напала. Короче, не хоче собі ці яких, сапоги покупати. А, понимаешь, мужик жорсткий, ну туповатий. Короче, Михалыч, я там цю водочку приготовив. Давай, підходь до мене і тормозок свій бери. Чуєш, Андрюх, так я сьогодні нічого не взяв. Так я ж не про їду. Тормоз, чуєш, Андрюх? Да, да, да. Слышь, а в тебе ж син? Ну да. Он же, короче, не женатый, правильно? Нет. А может, давайте вы как-то разом приходите на вечер, так сказать, ну, на семейную вечерю? Там ну, можно, да, можно, конечно. В смысле на семейную вечерю? Вы что, дядю? Я, между прочим, с вашей дочкой уже даже заявление в ЗАГС подав. Знаешь, ЗАГС не прокуратура, можно и забрать. Це, между прочим, уже даже и обидно. Слышь ты! Он у меня был такой случай, я на Сома пішов, вон. И 5 суток в очереті просидів. Михалыч, так тут Сом не водиться. Оце обидно, понимаешь? Короче, Михалыч, давай, підходь, я там тебе жду, ты тільки закусь якусь. Все, я ща хвилиночку. Слышь ты, зятьок, не доведи Господь. Чуєш, в тебе закусь є? Да, вот. А артишоки, каперси і тарталетки. Ну, кажу, закусь є? Ви що, це не їсте? Це ні. А що ви їсте? Ну, да. Ковбаску. Ковбаску? Ковбаску! Я люблю їсти одну ковбасу, я ненавіжу тірамісу, текіла, макізу, такого не п'ю, купи мені пиво, я пиво люблю! Чуєш, як гехнули, я ж тобі сказав, що в мене динаміт є. Щось. Чуєш, а ти ще з якого села? Щось я тебе тут не бачив. Так я з города.
З города? А який він зараз? Город. Як? Ви до сих пор не знаєте, який зараз город? Город – це коли більше, ніж один автовокзал. Город – це коли ти ходиш без носків, но ти не з бідної сім'ї. І саме головне, город – це то, про що зовсім скоро дізнається ваша дочка. Тому що в мене квартира чотирьохкомнатна в центрі Києва. Так а що ж ти раніше не сказав, дядюк? То ви ж і машина. Брат, ти що, дядюнечка? Дядюнечка! Київ, здравствуйте! Настані селища міського типу. СМТ. Ну, рой. Ну, у нас теж є яблука, змії і дядя Коля, якого ніхто ніколи не бачив. Та не существує його. Да? А хто тебе тоді создав? Ну, не знаю я. І що ти мені це всю життя будеш вспоминати? А чи ти лізеш до мене? А пацани, ну, скільки можна? Ладно, потім. Секс, тоті, що? Ого. Наш же цей, на фестивалі Юрко ткач вибрав. Ну, ткач. Ну такий повненький, трохи лису. Та ви по-любому його десь бачили. До. О, так позвони до нього. А зачем я його буду тривожити? Ну, у нього гастролі, зйомки, Київстар. В мене лайф, ну. Давай дзвони, ми пішли по ткача, скажи, хай на встречу виходить. Хорошо. Алло. Перезвони. Алло? Сам перезвони. Випендрюється. На вашому рахунку... В общем, зараз прийде. Кстати, Юрко Тко, це ж наш кумір, серйозно, актер от Бога. Кстати, він зараз прийде. Так що ви давайте цей улибочки натягнули, до Дорофєєвна, причешись, до. І встрічаємо артиста, встрічаємо! Дякую. А? Та ти що? Ви бачили? Тренер! Юрко, звісно, зразу треба було спитати. Ти мо їсти хочеш? Я? Ні! Давай. Ткач проголодався! Ріж свиню! Ні, я не буду! Спасай свиню! Розряд! Ну, видно, ребят, а у вас всі в Полтавській області такі гостеприимні? Ну, як тобі сказати, ну, почти всі. Бачки! Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня! Це він на правду, поняв, чну, присоржив, питай, що там? Юрко, чуєш? А де ви одного разу під Полтавою знімаєте, в Кобиляках чи в Шишаках? Під Києвом. Вставай, пішов, розсівся тут. Пацани, ну ви куди? Ми тобі казали, що він не наш, у нього навіть шраму від граблів немає. Та він ні разу в житті дощом не запивав. Чого не нож? Чого зразу не нож? Ну, от, Юрко, ти де родився? Я в Дніпрі. От бачите, в річці. Як і я. Серйозно? Да. А я думаю, що ти на буйок схожий. Серйозно? І ти теж? Так. Ось бачите, ребята, саме головне, що ми однакові. І не важно, звідки ти. З города чи з СМТ. Важно! Хорошо, потім розберемося. Давайте до мініатюр. Знаєте, обідно, коли ти кажеш правду, а тобі не вірять. Отож, на проходної в тракторної бригаді. Тирам-бам-бам-тирам, давай по. Владик, підожди. А що ти кожен день в каністрі носиш?
Так я ж цей сольорку краду. І ти вже. Боже, щось я кльопну, ну це капець. А чого ти мені не віриш? Ну серйозно, краду сольорку. Хобі в мене таке, кросте сольорку, понімаєш? Кожен день тягаю сольорку. Мене дома вже ідіот нікуди. Тупо краду, виходжу за забори виловою. Владик, та не приколуйся. Та що, в тебе собака 3 дні назад пропала? Ну, тик-тик-тик-тик. Шорік. Шорік, от зараз сидить у мене сольорку охраня. Та ну хвати заганятися на воду. Чо ти не віриш мені? Чо, людям довірять надо. Дивись, а ти замітив, Ленінів не стало. Ну? Ти? Та, серйозно? Та. Мені останнього з конотопа спорка забрати, і все, колекція зібрана. А зачем тобі Леніни? Ну як зачем? Щоб люди понімали, де сольорка? Там. А ну стой, стрілять буду. Петрович, ти задовбав стрілять, на, кури. Це ж мої. Ти? Та. Серйозно? А він ще й солярку краде. Так а чого ти сидиш? Дзвони мінтам, хай мусора їдуть. Так а ти? Та я просто фуражку вкрав. Ви задовбали, що ви все крадете? А чого ти жалуєшся? Я якби комери не покрав, фіг би тебе охоронником взяли. Сиди, не жалуйся. Найстрашніше для городського в СМТ – це дискотека. Тож пацан з СМТ привів городського в клуб. Наш Юрко, диви, це наша дискотека, поняв? Тут вриватися не треба. Та понятно. Кажу, не треба вриватися. Кара, хмара, давай! Не треба, не твори! Тихо. Куріть, пацани, куріть, давай, пацани. Давай. Я вибачаюсь, він наш, просто цілий день без картуза ходив, голову напекло, я вибачаюсь. Юрко, ти що? Що не? Я тобі казав, не махай руками, ну ти що? Так, давай я тебе, значить, в курс діла веду, щоб тебе не налупошили, поняв? Значить так, по-перше, ти того мужика бачиш? Да. Хух, значить так, по-перше. Чуєш? А що вони медленний танець під бистрий танцюють? Ну, знаєш, коли медляк іграв, вони з середини танцювати почали, поняв? Мене слухай, дивись. Значить, навчу тебе движенням, поняв? Значить, дивись, запам'ятай, ну, спокійно танцюють, поняв? Якщо тобі дівка понравилась, поняв? Роби вид, що в тебе жувачка. А? О, з глазиком хорошо, молодець. Дивись, якщо заходять бухі пацани, хоп! Поза колокольчик на беззвучному. Значить, стоїш і не вібріруєш, поняв? Боже, я тебе прошу, що вони мені зроблять? Що мені пику розмажуть? Що вони мені трактором ноги переїдуть? Що вони мені до однієї кубили прив'яжуть, а потім... Да! Ти що? Да! Так що мене... Все, раз, колокольчик, раз. Колокольчик. Є подозріння, що в нашому клубі не місний. Того перевірка на городського. Юра, держись! Я не можу! Юра, держись! Я не можу це питати! Юрко, пожалуйста, біда буде! Юра, я не можу! Юра! Пацани, ми просто городських копірок! Юра, держись! Не мата, Юра! Тільки не хвилю! Що, братан, городський, спалився, да? Ти м'ясний, ти м'ясний! А я м'ясний, я м'ясний! Виплюнь жувачку, це мужики! Я вас щас до однієї кубили прив'яжу. Ня-ня-ня, жуй жувачку. Місний, да? Да. А нафіга ти тоді козирьок розігнув, братан, іди. Юра, тікай, я їх задержу, куріть, пацани, куріть. Отвалі. Ні, це скопсули, пацани, скопсули. Щось. Так, п'ять танці. Заморився. Кот заморився, кот заморився. Пристож, ти що? Пристож, це хорошо. Віддихай, віддихай. Все нормально буде, не переживай. Все. Ачки! Кот поламався. Кот, на шатир.
Нам кабздо. Раньше два куміра було, тепер жодного. Та ні, ну Гоголя ж не ми. А, Гоголя ні, Гоголя не ми. Ні, Гоголя. Ні, ні. Та все. В смысле все? А на коня? Ткось вернулся, ткось вернулся, ткось. Юрко, йок, нормально, все хорошо. Нормально, тільки башка щось розкалилася, болить. Юрко, знаєш, як у нас кажуть в СНТ? Якщо голова болить, значить хорошо время провели. Юрко, ткось. СНТ. Спасибо. На здоров'я. Альона, Альона.